Всім привіт! Ви на каналі Just Life Pets. І от спостерігаю, як красиво вони танцюють зараз. Гупьошки. Самець і самочка. Прям так витанцьовують. Клас. Він від неї не відходить. Не кожного дня так. Я таке спостерігаю, сьогодні якийсь особливий день у них. І мальки там діло мають до мамки з папкою. Ну, папка не їх, мамка їх, а папка ні. І він прямо від неї не відходить, не відходить. Вона інколи злиться на нього, гризається, він тоді в таку позу стає. Бичком, бичком. Всі плавнички свої насупирює. І такий, як петушок, як півник. Треба, мабуть, ще одну самочку купити. Бо на одного самця в гупі треба, щоб було дві самочки, щоб він не задоплював одну. Але оці підростають, це самочки обидві, я так розумію. То думаю, може і не докупати, хай собі вже трошки її подістає. Їм от якраз місяць, через місяць вже будуть дорослі. Отак от, отак от. Просто сьогодні якийсь у них особливий день. Чи то після заміни, так, води вони ожили. Може, частіше їм робити заміну? От, красунчик, красунчик, да. Я роблю заміну раз на тиждень зараз. Можна, звісно, частіше, але це ж все час. Де ж його взяти стільки часу, щоб і за папушкою, і за равликами, і за рибками встигати. Такий зараз яскравий акваріум, помиті стіночки. Він такий красивий дуже. Я залипаю тут прохожу, сіла, позалипала трошки. Такий релакс одразу, особливо ввечері класно, коли з вікна світло не попадає вже. Він такий яскравий, яскравий, зараз не так видно. І це вирішила вам зняти оцю чудову парочку. Отак, отак. І малюк там підглядає. Що ви тут робите? А що ви робите? Не відходить він. До речі, один мальок постійно ганяє іншого. Один той самий. У них якийсь. Там є якісь відносини свої. Оцей чорненький ганяє отого більш світлого. Він постійно десь ховається від нього. Тільки він його бачить, зразу за ним пливе. Де він? Другий. А другий отам біля креветки тусить. Тусить. Бачите? Він такий більш світлий, чорненький, трошечки чорного на хвостику. А цей більш яскравий. Ех, ех, не фокусується на ньому, дуже маленький. Ось. Але плавничок у нього кругленький під хвостиком. Бачите, у самців такий гострий плавник під хвостиком, а у самочки кругленький, більш закруглений. І от мальків до того, як вони повністю виростуть, можна також по цим плавничкам бачити самець чи самочка. То начебто обидві самочки має. Трошки. Дав їй спокій і назад. Ти куди пішла? Не ходи до мене. Давай поговоримо. Я їх вже сьогодні погодувала. Наїлися.
Самочка кругленька, з кожним днем все кругліше і кругліше стає. Через кілька днів буде народжувати, я думаю, десь через тиждень. Гупьошки носять 30-35 днів мальків. От вона родила в мене 6 лютого. Ой, 6 березня. 6 березня вона народила мальків. От 6 квітня буде 30 днів. Ну, і десь 11-го, може, вона народить. Це й до мамки пливе, постійно підпливає. Такий самий буде, як вона. Така сама. Трохи знов на жалі зісів. Ось таке у мене відео сьогодні для вас. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть коментарі, як там ваші рибки. Чи пробували ви полинь? Мені цікаво. Чи у когось був ще позитивний досвід лікування акваріуму моїм методом? Хто не знає, що за метод, подивіться відео, як я лікувала рибок. Кілька відео тому було. Все. На цьому буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Бувайте!